всякие бочки тоже сушать кукурузу. Элеватор. Элеватор, да. Бочоночки. Елеватор. Вон скільки тут теж стоїть. Ми заправляємося газом і будемо їхати далі. Друга колонка піде. Ну що, Максим? Жарко, правда? Я вас сьогодні. Ну, жарко, всі спотіли. Бачите, яке класне там Дніпро. У нас сьогодні маленький. Ой,
Ой, всі вже устали, втомилися, дуже жарко, прям коси мокрі. Нам ще десь проїхати треба десь 200 кілометрів і будемо вже на місці, да? Ну ще трошки. Ще трошки нам проїхати. Максим пливе баржам по Дніпру. Вон там баржа пливе. Який Дніпро широкий. В окно дивися. В окно дивись, побачиш. Вон там, з тієї сторони баржа пливе. Помаранчевый.